На прикордоні Сумщини зростає напруження. Окупанти відрядили туди аж 4 батальйони чеченців. Але ЗСУ готові до будь-якого сценарію. Що на нас може очікувати на півночі та які існують ризики? Про це говоримо у цьому випуску на каналі «Сейчас». Не забудьте підписатися та запрошую до перегляду. Обстановка накаляється. Вороги щось задумали на півночі. Стало відомо, що до російсько-українського кордону прибули 4 батальйони чеченських головорізів. Про це заявив командир 3-ї роти 8-го добровольчого формування територіальної громади Володимир Біцак. Точна кількість противника невідома. Бойовики Кадирова нині перебувають на віддаленні від межі між країнами, що воюють. І станом на 29 квітня вони зосередилися приблизно за 150-200 кілометрів від кордону Сумською областю. Далі пропоную пряму мову нашого воїна. Збройні сили на місці, добровольчі формування на місці, натреновані і чекають цих лайнометів. Ще така є попередня інформація, що десь на відстані 150-200 кілометрів прибуло 4 батальйони чеченців. Ми всі знаємо за попередні 2 роки війни, що вони вміють воювати тільки з телефонами. Я вважаю, що це попунтуватися. Можливо, під'їхати до кордону, фотографію якусь зробити. Максимум – заходи ДРГ, сказав Біцак. До слова, щодо диверсантів. Найбільша кількість ворожих ДРГ фіксується саме на Сумщині. Востаннє спробу загарбників прорватися через кордон фіксували минулого тижня. Подробицями провальної операції противника поділився речник ДПСО Андрій Демченко. Ця російська група намагалася закласти вибухові пристрої по руху нашої групи. Наші хлопці відкрили вогонь по ДРГ, зав'язався стрілецький бій, приєдналися артилерійські підрозділи, щоб завдати ураження по цій групі. Також на місце висувалися і протидиверсійні резерви, щоб зачистити місцевість. Надалі ця російська група відійшла за межі державного кордону. Такі групи можуть виявлятися 1-2 рази на тиждень, додав він. Паралельно із намаганням організувати провокації на кордоні, агресори запустили дезінформаційну операцію. Пропагандисти почали поширювати фейки щодо наступу своєї армії на ту ж Сумщину. Але в обласній військовій адміністрації всі ці вигадки спростували. Більше того, начальник ОВА переконаний, російські військові не мають сили засобів для наступу на північ. Також у Центрі протидії дезінформації пояснили, Кремль робить подібні вкиди, бо Путін поставив перед новим угруповуванням «Сєвєр» задачу – окупація Харкова та Сум. І вкотре експерти наголошують – все робиться заради того, аби посіяти паніку. На кшталт удару по харківській телевежі 22 квітня. По факту ж, угруповання військ «Сєвєр» планується довести до 46 тисяч, техніки – до 1000 одиниць. Цього для наступу недостатньо, підсумували в ЦПД. Але що ми дійсно, на жаль, бачимо на власні очі, як терористи стирають Сумщину з лиця землі? Із весни Росармія зачастила з ударами, використовуючи всі наявні засоби, навіть каби. Найбільше страждають невеликі прифронтові села, російські ж окупанти не цураються нічого. Гатять по мирних українцях, знищують будівлі під нуль і відкрито перешкоджають евакуації мирних. Потерпають навіть промислові підприємства, будівлі пожежних частин та інших критично важливих служб. Ну а на Харківщині Росія нарощує чисельність своїх військ і проводить заходи, спрямовані на перегрупування сил. На найбільш загрозливих напрямках українські війська посилюються артилерійськими і танковими підрозділами. Тим часом в Інституті вивчення війни засвідчили, російським військовим не вистачає сил, необхідних для захоплення Харкова. Нагадаю, головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявляв, що якщо російські війська знову спробують наступати на Харків, місто може стати для них роковим. Також у цю неділю генерал повідомив, що російські загарбники тиснуть по всій лінії боєзіткнення, намагаючись прорвати лінію фронту. А найзапекліші бої тривають на Покровському та Курахівському напрямках. Далі цитую. Противник на цих напрямках задіяв до 4 бригад, намагається розвинути наступ західніше від Авдіївки та Мар'їнки, пробиваючись до Покровська та Курахового. Підрозділи Сил оборони, зберігаючи життя та здоров'я наших захисників, перемістилися на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки. У цілому на цих напрямках противник досяг певних тактичних успіхів, але оперативної переваги отримати не зміг, твердить головнокомандувач ЗСУ. Втім, є і хороші новини на сьогодні. Наша армія звільнила острів Нестрига під Херсоном. Більш детально про це вже розповім у своєму огляді мій колега Андрій Стельмах. Тому запрошую вас долучатися до перегляду.
наші підрозділи героїчно тримають вже понад півроку оборону на лівому березі, на лівобережжі, на лівому березі Дніпра. І можна навіть теж виміряти ширину цього нашого плацдарму. Це від Кринок і аж по факту до Антонівського мосту, який поблизу населеного пункту Олешки. Ми бачимо, що це відстань майже 40 кілометрів. Ширина цього плацдарму 40 кілометрів, яку із боями, але впевнено втримують наші військовослужбовці, перш за все, і наша морська піхота, яка там справді показує майстер-клас взагалі всій світовій військовій спільноті, як невеликими силами можна утримувати настільки широку ділянку фронту. І ви теж розумієте, що будь-яка ротація, будь-яке підвезення БК тут відбувається виключно човнами через воду. І це надзвичайно важко. Ставити там понтонні переправи в наших військових зараз можливості немає. І, до речі, головнокомандувач Олександр Сирський повідомив про те, що ми звільнили, наші військові звільнили острів Нестрига. Ось він у нас тут по карті. Досить він такий величенький. І, власне, ще раніше були повідомлення про те, що викурили звідти окупантів, і тепер це все вже офіційно. Тому це значить, що російському генералу Теплинському, який якраз командує тут окупаційним угрупуванням військ Дніпро, на всьому Херсонському напрямку на півдні отримав Теплинський черговий ляпас від наших сил оборони. Проблемою для нього були і залишаються Кринки. Туди він перекидав навіть додаткові бригади ще раніше, і ніякого результату не отримав. В Кринках ми бачимо ось цій західній частині селища, і далі українські підрозділи залучають там окупанти і іноземців. Ось на цьому відео ворожі військові анонсують свій черговий, а для більшості це буде останній штурм на це село. На зв'язі новий Russian ВДВ. Парні, улыбнітесь, Russian ВДВ. Все. П'єр. Завтра йдуть в Кринки. Працюємо далі із картою. Тепер переходимо вже далеко на схід, на східні наші території, аж до Куп'янського напрямку. Якщо брати ось цю північну сторону біля Куп'янська, то там немає змін на карті. Росіяни вже давним-давно вперлись в Сіньківку, і жодних просувань в них там не було. Але зараз в останні дні набагато важче і активніший ворог на південному сході цієї ділянки. Ще на початку року вони змогли захопити ось тут нижче Крохмальне, і тоді окупанти вперлися в Табаївку. Далі в них ніяких просувань не було. За цей час ворог перегрупував свої сили і за останні декілька діб почав активні наступальні дії. Зокрема, військовий аналітик Костянтин Машовець говорить про те, що пожвавішали там, перш за все, загарбницькі передові підрозділи. Це 15-й мотострілецький полк 2-ї мотострілецької дивізії. Це перша танкова армія. І вони якраз проводять серії атакуючих дій по напрямку селища Берестове. Воно у нас тут південніше, нижче. І бачите, там просування у ворога немає. А от якраз, де ми щойно були в районі Котлярівки і Кислівки, на жаль, маємо зміни. Тут якраз проводить загарбницький 347-й мотострілецький полк і проводять атаки, і 26-й танковий зі складу 47-ї танкової дивізії. Бачимо, що таки вдалося ворогу зайти в Кислівку. Було це 2 доби тому, і вони зараз там пробують закріпитися в цьому селищі. До прикладу, аналітики Deep State в свою чергу теж пишуть про це, що місцем для свого удару окупанти обрали наш підрозділ територіальної оборони, який, на жаль, обмежений в своїх силах і засобах. Тому нашим військовим насправді прикро втрачати позиції, але без підтримки тяжкого озброєння, якого завжди переважно недостатньо сил територіальної оборони, ситуація тут, на жаль, погіршилась. Якщо говорити про загальну картину, то бої в Кислівці тривають, росіяни там продовжують тиск, але це село вони не захопили повністю. І Машовець, до речі, теж нещодавно передавав, що зараз якраз ворог закінчує, і швидше за все вже закінчив, своє перегрупування артилерійських підрозділів.
поміняли вони вогневі позиції, отримали там ці свої чергові завдання щодо обстрілів українських позицій в районах якраз населених пунктів Кислівка, Котлярівка і Степова Новоселівка. Власне, прогнозувалося відновлення регулярних атак на Куп'янському напрямку. Ви пам'ятаєте, ми ще місяці три тому із вами говорили, що вони будуть намагатися зрівняти фланг по цій трасі, яка веде до Степової Новоселівки, і таким чином вирівняти цю ділянку фронту. Рухаємося по карті далі, переходимо вже на Бахмутський напрямок. Тут район Часового Яру, можна сказати, що більш-менш ситуація там стабілізувалася, особливо північна сторона після того, як росіяни зайшли в Богданівку, ви бачите, навколо неї сіра зона, і кидали вони великі ресурси, пробували захопити Калинівку, щоб ось цій дорозі вже рухатись напрямку Часового Яру з північної сторони. Тут ще є сухопутний прохід через канал Сіверський Донець, але не дали цього зробити наші підрозділи ворогу. Так само, як і в районі самого Часового Яру, в районі житлового масиву Канал, вони підійшли до нього впритул, але зайти в нього і більше того закріпитись там в них ніяких шансів немає. Але якщо говорити про південну ділянку біля Часового Яру, то нещодавно можемо подивитися по карті. З 26 на 27 ми бачимо, що ворог трохи просунувся в Іванівському. Там насправді вже чимало десятків одиниць там бронетехніки росіян спалено. Ми ще про це поговоримо. Також хочу показати вам відео роботу наших прикордонників, які теж обороняють Бахмутський напрямок. Якраз тут вони із важкого гексакоптера, як його називають, «Вампір», розбомбили склад з боєприпасами ворога якраз на Бахмутському напрямку. Плюси, до речі, в росіян таких важких безпілотників гвинтових немає, тому він ще й оснащений тепловізором, і це дає можливість дуже ефективно працювати безпосередньо вночі. Росіяни його не бачать, і регулярні такі ураження проводять наші військові. Бомбили вони і понтонні переправи, тому якраз для вампіра нічна пора саме те, що йому треба. І такі відеофакти не єдині, до прикладу, теж це вже в районі Часового Яру, ось результат одного із штурмів ворога. Тут ми бачимо спалену техніку, атакують росіяни там коробочками, повідомляється, що знищили якраз три одиниці і дві штурмові групи ворога, два їхніх десантних відділення, і відпрацювали якраз там по росіянах наші воїни з 225-го окремого штурмового батальйону. Також є інформація, яка з'явилась, що на Бахмутському напрямку, особливо в районі Часового Яру, працюють і військові з нашої розвідки. Вони перебувають там вже близько двох тижнів і пишуть, що такий крок нашого військового командування дозволив стабілізувати ситуацію в районі Часового Яру. Власне, сьогодні в нас 29 квітня, і російський план, їхнє завдання від вищого військового політичного керівництва захопити Часів Яр до 9 травня провалюється. Попри всі м'ясні штурми і сотні спаленої техніки навколо Часового Яру, його і далі отримують героїчно наші сили оборони, українські підрозділи. І, до речі, росіяни чудово розуміють, що ось це вікно, яке в них зараз є, оскільки як тільки в Україну надійде велика кількість озброєння, яка потрібна насправді дуже нашим бійцям на передовій, то окупантам буде набагато складніше, і взагалі ці всі їхні потуги будуть пресікатись нашими підрозділами набагато швидше. Тому зараз ворог максимально намагається використовувати ось це вікно, ось цю паузу, коли ми маємо недостатню кількість як і артилерійських боєприпасів, так і перш за все західного озброєння, ракетного в тому числі. До речі, з приємного те, що ситуацію навколо Часового Яру регулярно коментує речник Совхортиця Назар Волошин, і він говорить, що на відрізку навпроти Часового Яру, проти
української армії воюють десантники з 217-го парашютно-десантного полку. Це 98-ма повітряно-десантна дивізія окупантів. І це 20-25 тисяч російських військовослужбовців, які, власне, намагаються штурмувати Часів Яр і навколишні населені пункти. Бачите, кидають окупанти елітну десантуру, результатів немає. До речі, багато своїх десантників вони втратили в самому Іванівському. Загалом такою є ситуація на всьому Бахмутському напрямку. Можна сказати, що вона стабілізувалася.